Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми молилися тут на цій центральній площі разом з матерями, так, які переживають за своїх дітей. Матерів, то є, певно, природньо відчуття, бо вони носили їх в своєму лоні, і певно, що вони хочуть їм добра, і вони хочуть, щоб ці діти мали якесь майбутнє своє, так? І тому, певно, ми молилися сьогодні найперше до матері всіх матерів, тобто до Пречистої Діви Марії Богородиці, так? Яку нам опіку дав сам Господь Ісус Христос під Христом, сказавши до Івана, це є мати твоя, отже, вона є наша мати усі. Тому ми до неї сьогодні звертаємося, бо ще не чувано так ніколи, щоб Богородиця не помогла тим, які її просять. І скажемо, ми просимо якраз в доброму, не щось злого, так? Не щось якоїсь, щоб сили, яка є рушійна, яка знищує, а якраз навпаки. Ми сьогодні просимо за те, щоб ця сила, яка консолідує, єднає. І найперше, що ми хочемо, миру, так? Щоб ми в мирі і молилися, так? Щоб в нашому домі, знаєте, ворог не сміявся з нас, бо є така дуже гарна пісня. Каже, Україно, Україно, як тобі здається, заліз ворог твою хату, ще із тебе сміється. Оце є сьогодні наша така дійсність. І тому ми не хочемо, щоб ворог сміявся із нас, так? А хочемо, щоб ми були дійсності панували в своїй державі, в своєму домі. Як, ну, уявіть собі, хтось вам заходить в родину і диктує свої права. Як ви будете поступати? Напевно, що ви будете протестувати проти цього, і напевно, що ворога ви будете всяким способом виганяти зі свого дому, так? А Україна – це і наш спільний дім. І тому в своїй державі, в своєму домі ми маємо мати мир, маємо мати спокій. Наші діти мають мати майбутність. Ну, тут не йдеться про те, що там Європа чи ні, але просто цінності, які є в Європі, вони, скажімо, добрі в тому плані, що є людина має захист, має право, так? Вона має право захисту. У нас, наприклад, людина є беззахисною в тому плані, що вона не винна, а її ще й засуджують. Це сьогодні ми бачимо по цих дітях, яких побили, ще й притягують до суду. Це нонсенс, це такого у світі просто не існує, це тиранія. Ну, такий спосіб диявольський, тобто тільки диявол так поступає. Тому ця влада, вона неможлива є для нас, тобто вона не є українською. В самому корені не є українською, бо вона не дбає, бо людина живе тільки хлібом. Таким простим хлібом, який споживає, а є ще хліб духовний, так? Тому економіка залежить від духовного стану людини. Якщо вона є в мирі, в любові, в силі, тоді економіка є сильною. Тому перше мається дбати за духовний стан людини, за її мир. Якщо вона його не має, то економічно вона не буде, вона буде завжди залежною. Тому і ми збираємося для цього. Для того збираємося, щоб Господь почув нас, почув цих дітей в першу чергу. Бо вони мають відкрити, скажімо, країни і бачать, вони можуть аналізувати, спостерігати, тому, певно, мають добру свідомість, і тому хай Бог їм допоможе, а ми їм, звичайно, що в цьому молитвою будемо завжди допомагати.